Адмінпослуги в карантин доступні. У Кам'янському поки обмежена робота двох філій ЦНАПу. Необхідні сервіси надають в головному офісі. На сьогодні ми в день приймаємо близько 100 відвідувачів. До цього ця цифра зазвичай становила 800-850 осіб на день. Намагаємося таким чином розсадити адміністраторів, щоб менше контактували між собою відвідувачі. Тут, приймаючи клієнтів, карантинний режим не порушують. Приміщення дезінфікують та провітрюють. Всередину пускають по одному відвідувачу на одного адміністратора, а години прийому скоротили. З розумінням до таких правил ставиться відвідувачка Наталія. Люди приходять, черги немає, ксерокопіюють, здають документи. Я працюю в сфері, де часто бувають ситуації, потрібні справки, документи, тому знаю, що, в принципі, записатися, прийти тут на прийом – не проблема. Не дивлячись на певні обмеження в роботі, у ЦНАПі можна отримати всі понад 300 адмінпослуг. Від оформлення паспорта чи субсидії до реєстрації бізнеса або місця проживання. Проте в центрі наголошують, краще дочекатися закінчення карантину і без гострої потреби до держустанови не ходити. Ми предупреждаємо населення нашого міста, коли вони звертаються про карантинні умови, просимо їх, якщо є така можливість, учитывая, що всі сроки продлені і можливість подачі документів є після карантину. Всі об цьому знають, у кого є срочні моменти, вони, безусловно, звертаються. Якщо питання не термінове, адміністратор ЦНАПу проконсультує телефоном, електронною поштою або ж в месенджері. Також запит можна залишити в офісі у скринці, а документи надіслати на імейл. У такому обмеженому форматі працюють майже всі 60 ЦНАПів Дніпропетровщини. До недавнього часу ЦНАПи області, певні ЦНАПи області, працювали виключно в дистанційному режимі. Відтоді, як було затверджено постанову Кабінету міністрів і визначено перелік життєво необхідних адміністративних послуг для населення, ЦНАПи області відновили свою роботу. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».